Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Хода, мітинг, їжа із шишок і кори дерев та хвилина мовчання. У Миколаєві сьогодні вшанували пам'ять загиблих під час Голодомору 1932-1933 років. Сьогодні в Миколаєві стартувала друга всеукраїнська школа місцевого самоврядування. Другий рік поспіль студентів вищих навчальних закладів збирають разом. Досвідчені спікери діляться досвідом. У Миколаївському зоопарку відсвяткували день народження одного з білих ведмедів. Нануку виповнилось 5 років. Тож, про ці та інші події більш докладно. Сьогодні вшановують пам'ять померлих від Голодомору в Україні. У Миколаєві 85-ті роковини Голодомору 32-33 років відзначили скорботною ходою та мітингом біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору та політичних репресій. Хода розпочалась від кафедрального собору Кашпирівської Божої Матері. Люди йшли проспектом Центральним, далі вийшли на Херсонське шосе. Пам'ятний знак жертвам голодоморів та політичних репресій, що на Херсонському шосе, став кінцевим пунктом ходи. Тут відбудеться мітинг та вшанують померлих хвилиною мовчання. Учасники ходи стали навколо кургану з пам'ятним знаком. Це представники влади, громадськості. Людям є що розповісти про ті роки. Я не пам'ятаю ті дні Голодомору, але 46-47 мама мені розказувала, що приходилося використовувати вже ту картоплю, яка була непридатна для їжі, і вона таким чином нас годувала. Микола Гравченко розповідає про свою бабусю, яка померла від голоду в 1933 році. Мені про це розповіла моя тітка Марія. І от ми сиділи біля хати, і вона розповідала за цей 33-й год. Бабушка помирала від голоду, баба Єлизавета. І вона підізвала до себе мою маму і тітку Марусю. І вмираючи, вона їм сказала: краще ви, якщо не будете що їсти, краще помирайте, а не їжте чоловічину. Літію за померлими відслужив митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир. Промова про трагічність цього дня. Сьогодні 85-ті роковини трагедії, яка забрала за різними підрахунками, але в загальному близько 100 мільйонів українців. Тих, що померли від голоду, і ті, що не народилися. Баштанського району та Баштанської і Ловківської ОТГ. Горщики з зерном та свічками до пам'ятного знаку від кожного району та об'єднаної територіальної громади області. Оголошено загальну національну хвилину мовчання. Після неї – покладання квітів. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в Каштанному сквері відбулася акція «Непораховані 1932-1933 роки». В пам'ять про загиблих організатори приготували суп, інгредієнти якого використовували люди того часу. Таку акцію вже проводили в Ізраїлі та Європі. Цього року її організовують по всій Україні – Харкові, Полтаві, Миколаєві, Чернівцях, Києві та у Львові. Сьогодні 86 років з Голодомору 1932 року. Ось. І сьогодні буде хвилина мовчання всеукраїнська, всесвітня о 4-й годині. І до цього ми хочемо провести акцію, щоб привернути увагу людей до того, що це був не просто голод, це був геноцид українського народу. І щоб всі знали, щоб Миколаїв знав. Спочатку буде невеликий перформанс, хвилин на 10-15, просто щоб привернути увагу людей до цього.
на фоні якого буде читатися текст з фактами історичними, скільки було жертв і так далі. Про закон п'яти колосків, таке. Потім містян буде можливість спробувати суп з тих інгредієнтів, з яких варили їх наші прабабусі та прадідусі. Не залишивши людям нічого, ні корови, ні свині, ні картоплини, ні крихти хліба. За даними Українського інституту національної пам'яті, від штучного голоду померло від 4,5 до 7 мільйонів осіб. Тобто у пік смертності у червні 1933 року в Україні помирали щодоби 34 170 осіб, щогодини 1420 осіб, щохвилини 24 особи. Кожні 5 секунд – 2 людини. Іншими словами, за добу помирало населення такого міста, як Вишневе на Київщині, Балаклія на Харківщині, Трихотина на Буковині, Вознесенськ на Миколаївщині. Щоб вижити, українці їли усе – жолуді, шишки, листя, кору і траву. Саме з цих інгредієнтів сьогодні ми готуємо страви в непорахованих з 1932-го. У серпні 1932 року радянська влада прийняла закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій та зміцнення соціалістичної власності, який у народі був прозваний «законом про п'ять колосків». Той суп, який українці їли понад 90 років назад, коли не було що що їсти, через те, що радянська влада забрала все зерно, і тому в цей суп складається з шишок, з кори дерев, і, власне, має такий дуже неприємний смак і запах, і, власне, цим ми будемо пропонувати спробувати перехожих для того, щоб вони відчули весь той біль і жах, які переживали наші співвітчизники понад 90 років, коли перебували в тюрмі народі, назва якій СРСР. Ми запрошуємо вас до найнезвичнішого ресторану в світі. Насправді нічого такого поганого немає. Ну, запах шишок. І присмак оцей смолистий, смолянистий. А щоб такого, щоб прям огидно, то ні, нічого такого. Ну, а наїстися таким можна? Ну, чим тут можна наїстися, якщо це, по-перше, рідина? Тому, ну, можна, напевно, напитися, але втамувати голод, я не думаю, що це було б дуже легко і та й взагалі можливо. Похоже на лікарство. Ну, горьке. Да. Як вам на смак, дівчата? Не очень. Ну, оно не очень вкусное, но как лекарство. Но это, наверное, было сложно такое постоянно употреблять пищу и знать, что ты ничего не можешь себе лучше позволить, потому что нет. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні у Миколаєві стартувала друга всеукраїнська школа місцевого самоврядування. Другий рік поспіль студентів вищих навчальних закладів збирають разом. Досвідчені спікери діляться досвідом. Мета цієї школи – це ознайомити пересічних громадян та, в першу чергу, студентів-юристів, які вчаться на юрфакультетах, з темою місцевого самоврядування, з органами місцевого самоврядування. Наприклад, перший наш спікер – це буде Дмитро Лазарєв, він є директором департаменту ЦНАП, Центру надання адміністративних послуг. Також ми запросили Олександра Балтянського, ми запросили також Олега Диренюгу, який є головним редактором видання «Ніквесті». Ну, тобто, ще в нас там є такі сюрпризики, ось наші такі головні спікери. Такі школи повинні існувати, бо взагалі самоврядування, воно розвивається з ідеї робити щось самому.
І я думаю, що такі школи потрібні, аби пояснювати молодим людям, що якщо вони не будуть змінювати країну сьогодні, то завтра цю країну не буде кому змінювати взагалі. Тому дуже важливі ці школи, аби вчити людей, як воно працює насправді, бо в книжках воно зовсім по-іншому. Першим перед студентами виступав Дмитро Лазарєв, директор департаменту Центру надання адміністративних послуг. Що таке ЦНАП? ЦНАП – це не тільки гарна будівля, це само собою, бо це є вимога Кабінету міністрів України. Це прозорий open space, відкритий прозорий простір, який надасть не ілюзію, а можливість людини-заявнику розуміти, що він вже не йде з якоюсь там шоколадкою або пляшкою чогось там міцного до якогось чиновника, як сказав Олександр Федорович, звучить воно так собі. А він йде як торгівельний центр, йде купувати сервіс в зручній, приємній обстановці, і він розуміє, що ніхто нікуди там за куток його вести не буде і казати, знаєш, отак можна зробити, або так, зроби оце, і я тобі там допоможу. Тобто це прозоро, відкрито, доступно. Зібралось понад 60 студентів миколаївських вишів. Серед них Дар'я Чернявська. Навчається на третьому курсі факультету іноземної філології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Вперше на подібному заході. Сьогодні я сюди прийшла взагалі, щоб апгрейдити свої знання з приводу самоврядування, тому що як студент я беру активну участь у студентському самоврядуванні і вже думаю, час перейти на рівень вищий і брати участь саме у самоврядуванні міста, і для цього потрібні якісь знання, щоб бути компетентним і конкурентоспроможним. Важко сказати, ким я буду в майбутньому, я не можу це передбачити, але взагалі хотілося б саме брати участь у самоврядуванні міста, тобто бути якимось депутатом, чи як мінімум держслужбовцем, який може вирішувати якісь питання на локальному рівні, і бути корисним взагалі людям, населенню області. Зустрічі триватимуть 2 дні. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївському зоопарку відсвяткували день народження одного з білих ведмедів. Нануку виповнилось 5 років. Традиція святкувати день народження Нанука у Миколаївському зоопарку існує з 2015 року. Тоді з Чехії Нанук і приїхав до Миколаєва за європейською програмою обміну. Його куратори досі присилають ведмедю подарунки, іграшки та смаколики. А ще він любить всякі різні сладості. Сьогодні, Віті. Сьогодні ви бачите подарунок вручено. Плюс ще наші юнати підключились до цього дня. Подарували ось цю пластмасову баклажку. Ось і, власне говорячи, елементи збагачення середовища для тварин, яких тримають у неволі. Тому що, звісно, що вони знаходяться в обмеженому просторі. І їм потрібно чимось займатись. Взагалі, це норма для всіх зоопарків європейських. Підготували подарунки члени гуртка юнатів, писали побажання, принесли малюнки, де зображений нанук. Сьогодні наші юнати подарили Парницького Артема і Кравченка Ярослава. Там що? Горбача Дані, вони теж йому прислали подарунок. Я нануку приготував м'яч. Я так думаю, ведмедям подобається він. Він гратись буде з ним. Була ідея намалювати малюнок, але я подумав, що він просто буде висіти, а подарунок так нічого. Я нарисувала нанук. Я намалювала нанука і написала напис «Нануку». І ще там скетчем обклеїла. І намалювала, начебто там нанук їсть рибу. Далі аніматори запросили погратись у сніжки. Так як снігу в Миколаєві ще немає, роль сніжок зіграли паперові кульки. Завершилось свято екскурсією за парком. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!